Старший лейтенант Москаленко Андрій Григорович. Народився 28 січня 1975 року в місті Полтава. Батьки проживають в селі Стасій Полтавського району Полтавської області. Андрій був кадровим військовим. У 1997 році закінчив Київське вище військове інженерне училище зв'язку та проходив службу у Збройних силах України. У 1999 році Андрій звільнився із лав ЗСУ. 29 квітня 2022 року він був призваний на військову службу по мобілізації 5-м відділом Полтавського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Проходив службу на посаді командира радіолокаційного взводу батареї управління та артилерійської розвідки військової частини А-4007. Виконуючи бойове завдання, вірний військовій присязі, під час ворожого артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Авдіївка Донецької області Андрій отримав осколкове поранення, несумісне із життям. Помер у військовому шпиталі міста Києва 12 вересня 2023 року. У Андрія залишилися батьки та донька, рідні, близькі, друзі. Солдат Пиріг Василь Васильович народився 10 лютого 1987 року. Проживав в селі Сем'янівка Полтавської об'єднаної територіальної громади. Призваний Полтавським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки на службу по мобілізації 18 березня 2022 року до військової частини А-3052 Національної гвардії України на посаду стрільця 3-го відділення 2-го стрілецького взводу 9-ї стрілецької роти 3-го стрілецького батальйону. Вірний військовій присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув 15 вересня 2023 року внаслідок обстрілу ворожою артилерією в районі населеного пункту Стельмахівка Луганської області.